Трохи більше, ніж за тиждень на Вінниччині 41 людина отруїлась грибами. Серед них 5 дітей віком від 4 до 17 років. Найбільша кількість постраждалих у Могилів-Подільському районі. Там грибами отруїлися 23 людини. Про це на брифінгу повідомив Ігор Матковський, керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ. Лікарі закликають бути обачними, бо навіть досвідчені грибники не завжди можуть відрізняти їстівні гриби від отруйних. Більшість грибників, які постраждали від отруєнь, не могли відрізняти їстівні гриби від отруйних. І саме це щороку стає причиною отруєнь, які можуть закінчитися і смертю. В Україні росте від приблизно 500 різних видів їстівних та до 2000 неїстівних грибів. І сплутати їх дуже легко. І це може коштувати людям життя. Зашкодити здоров'ю, до речі, можуть і їстівні гриби, якщо вони виросли на забруднених територіях або приготовані з порушенням технології. Як уникнути отруєнь? Найпростіший і найдієвіший спосіб – це вживати штучно вирощені гриби – печериці або гливи. Купуйте їх у магазинах або на спеціалізованих ринках, де здійснюється санітарно-епідеміологічний контроль.